Астрід Ліндгрен, Малий і Карлсон, що живе на даху. Про Карлсона, що живе на даху. У місті Стокгольмі. На звичайній собі вулиці, у звичайному собі будинку мешкає звичайна собі родина Свантесонів. Це звичайний собі тато. І звичайна собі мама, і троє звичайних собі дітей. Босе, бетан і малий. Бо ні, я не звичайний хлопець, каже малий. Але це неправда він таки звичайнісінький. Бо хіба мало є на світі семирічних хлопчаків, синьооких, кирпатеньких, з немитими вухами, завжди подертих на колінах штанцях? Отож, що не кажіть а малий, звичайнісінький собі хлопець. Босе має 15 років, і він любить грати в футбол куди більше, аніж учити уроки. Отже, він теж звичайний собі хлопчисько, а Бетан 14 років, і в неї зачіскать точнісінько така сама, як у інших звичайних собі дівчаток. У цілому будинку. Є тільки одна незвичайна істота Карлсон, що живе на даху. Так, він живе на даху. І вже саме це вельми незвичайне. Може в інших краях і трапляється всяка дивина, проте в Стокгольмі майже ніколи не буває, щоб хтось мав справжню хатку на даху. А от Карлсон живе якраз у такій хатці. Карлсон кругленький, самовпевнений чоловічок, і до того ж він може літати. В літаках і вертольотах усі люди можуть літати, а ось літати сам собою, крім Карлсона, не вміє ніхто. Досить йому покрутити гудзика на животі приблизно проти пупа, як на спині відразу заводиться хитромудрий моторчик. Поки моторчик розженеться. Карлсон хвильку стоїть спокійно. Та ось моторчик працює на повну силу, і гульк, Карлсон уже здіймається і пливе в повітрі так граційно і поважно, немов якийсь директор, якщо можна уявити собі директора з моторчиком на спині. Карлсон почуває себе чудово у своїй хатці на даху. Вечорами він сидить на ґаночку, попахкує люлькою і дивиться на зорі. З даху, звичайно, зорі краще видно, аніж з будь-якого іншого місця в будинку. Отож і дивно, що так мало людей живе на даху. Але нікому з мешканців будинку й на думку не спадає, що на даху можна жити. Вони навіть не здогадуються, що Карлсон має собі там, на горі, хатку, бо вона добре схована за великим димарем. А крім того, дорослі зовсім не звертають увагу на такі маленькі хатки, як Карлсонова. Навіть коли наткнуться на них. Якось сажотрос помітив Карлсонову хатку, коли лаштувався чистити дамаря, і дуже здивувався. Що за лихо, мовив він сам до себе. Хатка. Ніхто б не повірив. Хатка на даху. Звідки вона могла тут узятися? Та потім він почав чистити до зовсім забув про хатку і більше про неї не згадував. Малий був дуже радий, що познайомився з Карлсоном. Як тільки прилітав Карлсон, малому ставало цікаво й весело. Певно, Карлсонові теж було приємно познайомитися з малим, бо як-не-як, а жити самому в хаті, що про неї ніхто навіть гадки не має, не дуже весело. Адже приємно, як хтось гукає Гей, hey, гоп, Карлсоне, коли ти прилітаєш. Тому й так сталося, що Карлсон і малий зустрілись. Був саме один із тих невдалих днів, коли тобі немає ніякої радості з того, що ти малий, хоч взагалі бути малим просто чудово. Адже він улюбленець родини, і всі його навзаводи пестять. Та часом випадають і погані дні. Мама вилаяла його за те, що на штанях знов з'явилася дірка. Бетан сказала мала замазура, а тато розсердився, що він пізно вернувся зі школи. Чого ти вештаєшся вулицями? запитав він. Вештаєшся вулицями. Адже тато не знав, що малий дорогою зустрів собаку, ласкавого, гарного песика, що обнюхував малого й помахав хвостиком, ніби хотів показати, що він залюбки став би його власним собакою. Як на малого, то він миттю забрав би собі пса, але все лихо в тім, що тато з мамою нізащо не хотіли заводити в хаті пса. А крім того, раптом звідки з'явилася якась тітка й гукнула Рік і сюди. І малий тоді збагнув, що цей песик ніколи не стане його власним. Видно, я до віку не матиму свого собаки, сумно сказав він. Сьогодні день був страх, який поганий. У вас, мамо, є тато, бо сей бетан завжди тримаються разом, тільки я, я не маю нікого. «Дитина моя, ти ж маєш усіх нас, мовила мама. Де там? Сказав малий ще сумніше, бо йому раптом справді здалося, що він сам самісінький у цілому світі. А втім, він мав принаймні одне свою кімнату, і туди він подався. Був чудовий, ясний весняний вечір, і вікно стояло відчинене. Білі фіранки легенько колихалися, наче махали маленьким блідим зіркам, що мерехтіли вгорі на весняному небі. Малий підійшов до вікна і почав дивитися на двір. Він думав про того ласкавого песика і уявляв собі, що той тепер робить. Може, лежить десь на кухні в кошику, і, може, на підлозі біля нього сидить хлопець. Не малий, а якийсь інший хлопець, гладить його кудлату голову і приказує Ріки, ти чудовий песик. Малий тяжко зітхнув. Раптом він почув легеньке гудіння. Воно дедалі дужчало і несподівано повз вікно повільно пролетів товстий чоловічок. Цей був Карлсон, що живе на даху, але ж малий ще не знав того. Карлсон тільки зміряв малого довгим поглядом і полетів собі далі. Він зробив невеличке коло над дахом сусіднього будинку, облетів димар і повернувся назад до вікна. Тепер він додав швидкості і промчав повз малого, ніби реактивний літак. Він кілька разів пролетів отак повз вікно, а малий стояв, принишклий, і очікував, що ж буде далі. Від хвилювання в нього аж мороз пішов по спині, бо не кожного ж дня за вікном літають товсті чоловічки. Врешті Карлсон уповільнив лід біля самого підвіконня і гукнув Гей, гоп! Можна присісти з краєчку? О, прошу, відповів малий і докинув. А що, важко так літати? Тільки не мені, поважно відповів Карлсон. Мені все легко, бо я найкращий у світі літун. Проте не раджу кожному лантухові наслідувати мене. Малий відчув, що кожний лантух його теж стосується, і вирішив ніколи навіть не пробувати літати. Як тебе звуть? спитав Карлсон. Малий. Хоч насправді я звусь Сванте Свантесон, а мене, уяви собі, на диво звуть Карлсон. Просто Карлсон, і годі. Гей, гоп, малий. Гей, гоп, Карлсоне, сказав малий. Скільки тобі років? спитав Карлсон. Сім, відповів малий. Чудово! Підемо далі, мовив Карлсон. Він хвацько перекинув через підвіконня свої коротенькі товсті ніжки. І опинився в кімнаті. А тобі скільки років? спитав малий, подумавши, що Карлсон поводиться занадто по-дитячому, як на дорослого дядька. Мені скільки років? перепитав Карлсон. Я чоловік у розквіті сил. Оце все, що я можу сказати. Малий добре не знав, що означає бути чоловіком у розквіті сил. Може, він теж чоловік у розквіті сил і тільки не знає про це. Тому він обережно спитав: А скільки років буває розквіт сил? У всі роки, задоволено відповів Карлсон. У всі, принаймні, коли йдеться про мене. Я вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил. Після цього Карлсон дістав із книжкової полички малого його іграшкову парову машину. Давай заведемо її, мовив він. Без тата ніяк не можна сказав малий. Машину мені дозволяють заводити тільки з татом або з босе. З татом з босе, або з Карлсоном, що живе на даху, поправив його Карлсон. Найкращий у світі машиніст це Карлсон, що живе на даху. Так і передай своєму татові. Він миттю схопив пляшку з денатуратом, що стояла побіч машини, наповнив спиртівочку і запалив її. Хоч він був і найкращий у світі машиніст, однак наливав спирт так незграбно, що на книжковій полиці з'явилась ціла калюжа. Вона загорілась і навколо машини затанцювало веселе, блакитне полум'я. Малий злякано крикнув і кинувся до полиці. Спокійно, тільки спокійно, мовив Карлсон і застережливо підняв пухку руку. Малий не міг сидіти спокійно, адже горіла його полиця. Він схопив ганчірку й погасив полум'я. Там, де горіло, на лакованій полиці, залишилися великі негарні плями. Глянь, яка стала полиця, зажурився малий. Що скаже мама? Дурниці, не варто й згадувати, мовив Карлсон. Кілька маленьких плям це дурниці. Так і передай своїй мамі. Він уклякнув біля машини, і очі його заблищали. Зараз вона запрацює. І справді, машина скоро почала працювати. Пах-пах-пах! пахкала пах! Пах вона, а це була найкраща з усіх парових машин, і Карлсон так запишався, ніби сам її винайшов. Я мушу перевірити запобіжний клапан, сказав він і почав завзято крутити якусь ручку. Завжди може статися лихо, коли не перевіриш запобіжного клапана. Пах-пах-пах! пахкала пах! Пах машина дедалі швидше і швидше. Пах-пах-пах. Врешті вона почала задихатися, наче бігла під гору. Очі в Карлсона променіли. Малого вже перестали турбувати й плями на книжковій полиці, такий він був радий, що має чудову парову машину і що познайомився з найкращим у світі машиністом, який так гарно перевірив запобіжний клапан. Оце то воно малий! Вигукнув Карлсон, а це та пах пах пах. Найкращий у світі машиніст. Більше він не встиг нічого сказати, бо раптом почувся страшний луск, і парової машини не стало. Лише уламки з неї порозліталися по всій кімнаті. Вона вибухнула. захоплено вигукнув Карлсон, ніби це було найкраще, що могла зробити парова машина. Справді таки вибухнула. А який луск. Ух. Проте малий не міг так само радіти, як Карлсон. У нього в очах заблищали сльози. Моя машина. схлипнув він. З неї залишилися самі уламки. Дурниці, не варто й згадувати, сказав Карлсон і безжурно махнув пухкенькою ручкою. Ти собі зможеш взяти нову парову машину? «Те!» – здивувався малий. У мене на горі, їх там є кілька тисяч це в тебе на горі? спитав малий. На горі є в моїй хаті на даху. У тебе є хатка на даху, перепитав малий. І в ній кілька тисяч парових машин? Еге ж, принаймні кілька сот набереться, сказав Карлсон. О, як би я хотів подивитись на твою хатку, вигукнув малий. Просто важко було повірити хатка на даху, і в ній живе Карлсон. Типа, хатка повна парових машин, здивувався малий. Кількасот машин. Ну, я докладно не рахував, скільки їх, але кілька десятків буде, сказав Карлсон. Часом вони вибухають, проте десятків зодва ще залишилося. І ти даси мені одну машину? Ну, звичайно. Зараз даси. Ні, спочатку мені треба їх трошки оглянути, перевірити запобіжні клапани тощо. Спокійно, тільки спокійно, днями ти її матимеш. Малий заходився збирати далі шматки того, що недавно було його паровою машиною. Уявляю собі, що скаже тато, занепокоєно промурмотів він. Карлсон здивовано звів брови. Через машину? То дурниці, не варто й згадувати. Так і продай своєму татові. Я б сам сказав йому це, якби міг ще трохи побути тут і зустрітися з ним. Але мені треба зараз летіти додому, глянути, що там робиться. Як гарно, що ти завітав до мене, сказав малий, хоч парова машина. Ти ще колись прилетиш? Спокійно, тільки спокійно, мовив Карлсон і покрутив гудзика на животі приблизно проти пупа. Моторчик зачмихав. Карлсон не рухався з місця, чекаючи, поки він добре розженеться. Та ось Карлсон підірвався від підлоги і закружляв по кімнаті. Мотор чогось кашляє, сказав він. Треба буде залетіти до майстерні, щоб його там змастили. Звичайно, я й сам би міг змастити, адже я найкращий у світі моторист. Та все часу немає. Ні, мабуть, таки загляну до майстерні. Малий теж подумав, що так буде найкраще. Карлсон вилетів у відчинене вікно, і його маленька товста постать чітко вимальовувалася на тлі весняного зоряного неба. Гей, hey, гоп, малий. гукнув він, помахав пухкенькою ручкою і полетів. Карлсон будує вежу. Я ж уже сказав, що його звуть Карлсон і що живе він угорі на даху, мовив малий. Що тут такого дивного? Хіба люди не можуть жити, де їм хочеться? Не мороч нам голови, малий, сказала мама. Ти налякав нас до смерті. Справжній вибух, тебе ж могло вбити. Невже ти не розумієш цього? Розумію, але Карлсон, однаково, найкращий у світі машиніст, відповів малий і поважно глянув на маму. Ну як вона не збагне, що не можна сказати ні, коли найкращий у світі машиніст береться заводити твою парову машину? Треба відповідати за свої вчинки, малий, сказав тато, а не складати вину на якогось Карлсона, що взагалі не існує. Ні, він існує, заперечив малий. Ще й літати може, насмішкувато докинув босе. Уяви собі, що може, відповів малий. Я гадаю, що він ще прилетить, і ти сам побачиш. От якби він прилетів завтра, сказала бетан, я дам тобі крону, малей, якщо побачу на власні очі Карлсона, що живе на даху. Завтра він не зможе, пояснив малий. Завтра йому треба полетіти до майстерні і змастити моторчика. За твої витівки тебе самого треба було б змастити, мовила мама. Глянь, на що схожа твоя книжкова полиця. Карлсон каже, що це все дурниці. Не варто й згадувати. І малий зневажливо махнув рукою, точнісінько так, як магав Карлсон. Він хотів показати мамі, що зовсім не варто побиватися через якусь там книжкову полицю. Проте на маму це ніяк не вплинуло. Це так, каже, Карлсон? спитала вона. Тоді передай йому, що коли він ще раз пхатиме сюди свого носа, то я так змащу його, що довіку не забуде. Малий нічого не відповів він вважав, що це просто жах. Таке говорити про найкращого у світі машиніста. Але на що інше можна було сподіватися такого дня, коли всі, наче змовилися перечити йому? І малий раптом затужив за Карлсоном, за бадьорим, радісним Карлсоном, що так гарно махав рукою і казав, що нещастя то дурниці, і про них не варто й згадувати. Йому так хотілося знову побачити Карлсона. Невже він більше ніколи не прилетить? з тривогою подумав малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав собі він достеменно, як Карлсон, адже Карлсон пообіцяв, що прилетить. Виявилося, що на Карлсона таки можна покластися, бо не минуло кількох днів, як він з'явився знов. Малий саме лежав у своїй кімнаті до лілиць на підлозі і читав, коли почулося гудіння і у вікно, мов велетенський джміль, залетів Карлсон. Він покрутився по кімнаті, наспівуючи якусь веселу пісеньку. Часом він стишував лід і розглядав картини на стінах, схиливши на бік голову і примруживши очі. Гарні картини, сказав він. «Страх, які гарні, хоч, мабуть, не такі гарні, як мої. Малий схопився з підлоги, він не тямився з радощів, як добре, що Карлсон знову прилетів. У тебе на горі багато картин? спитав він. Кілька тисяч, відповів Карлсон. Я сам малюю вільної хвилини півників, пташок та інші гарні речі. Я найкращий у світі майстер малювати півників. Карлсон зробив гарне коло і приземлився побіч малого. Ти ба. здивувався малий. Слухай, а чи не можна мені піти з тобою на дах побачити твою хатку, твої парові машини й картини? Звичайно, можна, відповів Карлсон. А то ж як? Ласкаво прошу, колись іншим разом. Якби ж скоро, зітхнув малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Мені треба спершу трохи прибрати в хаті, але я швидко впораюсь. Відгадай, хто найкращий у світі швидкісний прибиральник? Мабуть, ти, сказав малий. Мабуть, обурився Карлсон. Ти кажеш, мабуть, як ти можеш сумніватися? Найкращий у світі швидкісний прибиральник Карлсон, що живе на даху. Це кожному відомо. Малий охоче вірив, що Карлсон у всьому найкращий у світі, і вже, напевно, він найкращий у світі товариш в іграх. Це малий відчув на власному досвіді. Щоправда, Крістер і Гуніла теж гарні товариші. Проте куди їм до Карлсона, що живе на даху, малий вирішив. Неодмінно розповісти про нього Крістерові і Гонілі, коли вони завтра йтимуть разом зі школи. А то Крістер тільки те й робить, що хвалиться своїм псом Йофою. Малий уже давно заздрить йому. Хайно ну Крістер завтра знов почне хвалитися своїм Йофою, я йому розповім про Карлсона. Чого вартий Йофа проти Карлсона, що живе на даху, так я йому й скажу. І все таки нічого в світі малий так не прагнув. Як мати свого власного пса? Карлсон перебив його думки. Я б залюбки трохи розважився, заявив він і цікаво озирнувся довкола. У тебе більше немає парової машини? Малий похитав головою. Ага, парова машина. Добре, що згадав. Адже Карлсон тепер тут і мама з татом можуть переконатися, що він таки існує, і босес Бетан теж, якщо вони тепер дома. Хочеш піти познайомитися з моїми мамою і татом? спитав малий. Залюбки, погодився Карлсон. Їм буде дуже приємно зустрітися зі мною, а чи я такий вродливий і розумний. Карлсон почав задоволено походжати по кімнаті, і до міри затовстий, додав він. Чоловік у розквіті сил. Твоїй мамі і татові буде дуже приємно познайомитися зі мною. Саме тієї миті з кухні долинув ледь чудний запах смажених тюфтелюк. І малий загадав, що скоро буде обід. Подумавши, він вирішив почекати, поки скінчиться обід, а вже тоді познайомити Карлсона з мамою і татом. Бо ж доброго мало виходить, коли мамам заважають смажити тюфтельки. а крім того, тато чи мама можуть раптом завести з Карлсоном розмову про парову машину або плями на книжковій полиці. Ні, цьому треба запобігти. Будь-що треба запобігти. Під час обіду малей уже постарається, щоб мама і тато зрозуміли, як їм слід ставитись до найкращого в світі машиніста. Треба тільки мати час, поки пообідають, він це владнає, а тоді запросить усіх і поведе до своєї кімнати. Прошу, ось вам Карлсон, що живе на даху, скаже він. Як же вони здивуються? Ото буде смішно дивитися на них. Карлсон раптом перестав ходити по кімнаті. Він завмер на місці і почав принюхуватися, наче мисливський собака. Тюфтельки, сказав він, як я люблю смачні тюфтельки. Малому стало трохи ніяково. Власне, на такі слова годилося б сказати одне якщо хочеш, залишся і пообідай у мене. Проте малий не зважувався отак просто взяти і привезти з собою Карлсона до столу, нікого не попередивши. От Крістер або Гуніла, то інша річ. З ними малий міг прибігти останньої миті, тоді, коли всі вже сиділи за столом і сказати Мамуню, Крістен і Гуніла теж хочуть горохової юшки і млинців. Але привести на обід зовсім незнайомого товстого чоловічка, який до того ж поламав парову машину і наробив плям на книжковій полиці, так просто не можна. Але ж Карлсон ось заявив, що дуже любить смачні тюфтельки – Отже, треба конче дістати їх, а то він образиться і не захоче більше прилітати до малого. О, скільки тепер залежало від маминих тюфтельок!» Почекай хвильку, мовив малий, я побіжу до кухні по тюфтельки. Карлсон задоволено кивнув головою. Чудово! вигукнув він. Чудово, тільки мерші біжи. Адже картина мене наїсися. Малий помчав до кухні. Там біля плити стояла мама в картатому фартусі і смажила смачні присмачні тюфтельки в підливі. Мама підтрушувала над полем'ям велику сковороду, а в ній було повно повнісінько чудових кульок із м'яса. Це ти, малий, сказала вона, скоро будемо обідати. Мамо, можна мені взяти в тарілку кілька тюфтелюк і понести до своєї кімнати, попросив малий якнайніжнішим голосом. Зараз, синку, ми сядемо до столу відповіла мама. Я знаю, але все одно дайте. Після обіду я вам поясню, навіщо вони мені. Ну добре, візьми. І мама поклала на тарілочку шість тюфтелюк. Ой, як вони смачно пахли, і які були гарні, рум'яні, саме такі, як і треба. Малий обережно взяв тарілочку обома руками, поспішився до своєї кімнати і вигукнув, відчиняючи двері. Ось я, Карлсоне. Та Карлсон кудись зник. Малий стояв з тюфтельками і не знав, що йому робити. Карлсона ніде не було видно. Малий був страх, який розчарований. Все відразу стало йому таке нудне. Він полетів, сказав малий сам до себе. Полетів, аж нараз пік, почулося звідкись. Пік. Малий оглянувся довкола. На його ліжку, майже в ногах. Щось невеличке ворушилося під ковдрою і пищало. Пік, пік, за з під ковдри визирнула лукаве Карлсонове обличчя. Ха-ха ха, засміявся він. Ти сказав, він полетів, він полетів, ха-ха, ха а я зовсім не полетів, я просто сховався. Тут Карлсон побачив тюфтельки і миттю крутнув гудзика на животі. Моторчик загув, і Карлсон плавно залетів з ліжка просто до тарілочки. Він на люту схопив тюфтельку, піднявся під стелю і вдоволено закружляв навколо лампи. Смачні, — сказав він. строх, які смачні. Навіть важко повірити, що їх смажив не найкращий у світі кухар. Але це правда, нічого не скажеш, додав Карлсон. Він знову шогнув униз до тарілочки і схопив ще одну тюфтельку. Тієї миті з кухні почувся мамин голос Малий, зараз будемо обідати. Швиденько мої руки й ходи. Мені треба йти, сказав малий Карлсонові і поставив тарілочку додолу. Та я скоро повернусь. Обіцяй, що ти почекаєш на мене. Добре, але що я робитиму, поки тебе не буде? спитав Карлсон. Він шугнув униз і приземлився біля малого. Мені ж треба якоїсь розваги, тебе немає ще одної парової машини. Ні, відповів малий. Машини немає, але ти можеш погратися моїми кубиками. Давай їх сюди, звелів Карлсон. Малий дістав із шафки, де він тримав свої іграшки будівельну коробку. То була справді чудова будівельна коробка, з деталями найрізноманітнішої форми, з них можна було спорудити що завгодно. Ось маєш, мовив він, з цього можна зробити і машину, і кран, і все, що хочеш. Невже найкращий у світі будівельник не знає, що можна з цього спорудити, а що ні, перебив його Карлсон. Він запхнув до рота ще одну тюфтельку і заходився біля коробки з кубиками. Побачимо, побачимо, сказав він і висипав усі кубики з коробки на підлогу. Малому треба було вже йти, хоч він залюбки лишився подивитися на роботу найкращого в світі будівельника. У дверях малий ще раз оглянувся на Карлсона і побачив, що той сидить на підлозі біля купи деталей і задоволено мугикає собі під ніс. Гей, який я спритний, гей, який розумний, і якраз і якраз до міри затовстий. З останніми словами пісеньки він проковтнув четверту тюфтельку. Коли малий зайшов до вітальні, мама, тато, босей бетан уже сиділи біля столу. Малий швиденько вмостився на своє місце і пов'язав серветку. Пообіцяйте мені щось, мамо, і ви теж, тату, попросив він. Що ж я маю тобі пообіцяти? спитала мама. Спочатку пообіцяйте, наполягав малий. Тато не хотів на таке пристати і відразу сказав А як ти знов захочеш, щоб я пообіцяв тобі купити собаку? Ні, не собаку, відповів малий, хоч собаку ви теж мені можете пообіцяти. Ні, це зовсім інше і зовсім не страшне. Обіцяйте, що ви пообіцяєте. Ну гаразд, обіцяємо, погодилась мама. Ага, отже ви пообіцяли не лаяти Карлсона, що живе на даху, за парову машину, радісно сказав малий. Цікаво, поглузувала бетан, і як би вони могли полаяти Карлсона за парову машину, коли вони ніколи його не побачать? Ні, побачать, переможно заявив малий. Сьогодні ж після обіду, бо Карлсон сидить у моїй кімнаті. Ой я зараз удавлюся. вигукнув босе. Карлсон сидить у твоїй кімнаті? Уяви собі, що сидить. Це справді була урочиста хвилина для малого, якби тільки вони швидше обідали, тоді побачать. Мама усміхнулася. Нам було б дуже приємно познайомитись з Карлсоном, сказала вона. Карлсон теж так вважає, заявив малий. Ось уже всі допили компот. Ось уже мама підвелася за столу. Настала хвилина, що її так чекав малий. Хотіть усі, попросив він. Нас і просити не треба, мовила бетан. Я не заспокоюся, поки не побачу твого Карлсона. Малий ішов попереду. Тільки пам'ятайте, що ви обіцяли, нагадав він, перш ніж відчинити двері. Ні слова про парову машину. Він натиснув на клямку і відчинив двері. Карлсона в кімнаті не було. Цього разу справді таки не було, навіть на ліжку малого нічого не ворушилося під ковдрою, тільки на підлозі здіймалася, як так складена з кубиків вежа, дуже висока і дуже вузька вежа. Хоч Карлсон, звичайно, міг спорудити екран і, і що завгодно, однак він задовольнився тим, що складав кубики один на один, і от вийшла височенна вузька вежа. А на горі її прикрашало щось, що мало правити за баню. То була кругла тюфтелька. Карлсон грається в намета. Для малого то була важка мить. Мамі не сподобалось, що її тюфтельками прикрашають вежу з кубиків. і вона, звичайно, не мала сумніву, що то все зробив малий. Карлсон, що живе на даху, почав був малий, але тато суворо перебив його. Годі малий. Ми більше не хочемо слухати твої вигадки про Карлсона. Босе і Бетан глузливо засміялися. Ну й Карлсон, мовив босе, йому конче забагнулося щезнути саме тоді, як ми прийшли знайомитися з ним. Малий сумно з'їв тюфтельку і заходився збирати розкидані кубики. Тепер про Карлсона не варто було більше й мови заводити, але без нього в домі здавалось так порожньо, так сумно. А тепер ходімо пити каву і забудемо про Карлсона, сказав тато і ласкаво поплескав малого по щоці. Каву завжди пили перед каміном у вітальні, так було цього вечора, хоч на дворі стояла тепла, ясна погода, а липи на вулиці вже вбралися в зелені листочки. Малий не любив кави, зате любив сидіти з мамою, татом, з бетан і босе перед каміном, у якому палав вогонь. Мамо, зажмуртеся на хвильку, сказав малий, коли мама поставила на столику біля каміна тацю з кавою. Нащо мені зажмурюватись? Та ви ж казали, що не можете бачити, як я їм цукор, а я саме хочу взяти собі грудочку, пояснив малий. Він був дуже засмучений і шукав, чим би втішитися. Чого, Карлсон, полетів, хіба так гарно робити, зникнути і лишити після себе тільки маленьку тюфтельку?» Малий усівся на своє улюблене місце біля каміна як найближче до вогню. Ці хвилини, коли вся родина пила після обіду каву, були чини на найкращі за весь день. Тоді можна було спокійно поговорити з татом і мамою, вони терпляче вислухували малого, на що не завжди знаходили час. Приємно було також послухати, як босе та бетан глузували одне з одного, заводили розмову про зубрячку. Зубрячка то, мабуть, зовсім інший кращий спосіб учитися, ніж той, що буває у початковій школі, куди ходив малий. Він теж залюбки поговорив би про свої шкільні справи, але крім мами й тата, ніхто більше ними не цікавився. і бетан тільки сміялися з того, що він розповідав, а малий намагався не давати їм нагоди посміятися з себе. Проте, коли вже босей бетан зачіпали його, він не залишався в боргу. А дратувати малий був мастак. Це він мусив уміти, мавши такого брата, як босе, і таку сестру, як Бетан. Ну, малий, спитала мама, ти вже вивчив уроки. Такі розмови малому аж ніяк не подобались, та коли вже мама нічого не сказала, що він узяв грудку цукру, то треба було витерпіти і її запитання. «А як же? вивчив, похмуро відповів він. Малий весь цей час думав про Карлсона. Як можна вимагати, щоб він не забував про уроки, коли він не знав, чи Карлсон ще повернеться, чи ні? Що ж вам задали? спитав тато. Малий розсердився. Коли вони перестануть? Не на те ж він так зручно вмостився біля каміна і втішається теплом, щоб йому весь час нагадували про уроки. Нам задали абетку, квапливо відповів він. Довжелезно, абетку, і я її знаю. Спочатку йде А, а потім усі інші літери. Малий узяв іще одну грудку цукру і знову почав думати про Карлсона. Нехай вони розмовляють собі, про що їм хочеться, а він думатиме про Карлсона, чи доведеться ще колись його побачити? Однак бетан вивела його з задуми. Слухай, малий, хочеш заробити 25 ере? Хлопець не зразу збагнув, що вона сказала. Звичайно, чому б не заробити 25 ере. Але все залежить від того, що за це хоче від нього бетан. Двадцять ери надто мало, твердо відповів він. Тепер усе таки дороге, і як ти гадаєш, скільки, наприклад, коштує 50-ерова скляночка морозова? Думаю, що 50 ере, хитро відповіла Бетан. Отож бо тепер ти бачиш, що двадцять ере замало. Але ж ти навіть не знаєш, що я від тебе хочу, сказала Бетан. Тобі нічого не доведеться робити, тобі треба тільки чогось не робити. Чого ж мені не треба робити? Не показуватись цілий вечір у вітальні. Має прийти пеле, розумієш, пояснив босе, нова симпатія бетан. Малий кивнув головою. Нічого собі вони вигадали мама з татом підуть у кіно, босе помчить на футбольний матч, а бетан сидітиме у вітальні і воркуватиме з пеле. Тільки ти, малий, зачинишся у своїй кімнаті і за якісь там жалюгідні 25 п'ять ере. Ох, і важко ж мати таку родину. А які в нього вуха? спитав малий. Такі самі клапаті, як у того, що був раніше. Це сказано навмисне, щоб подратувати бетан. Чуєте, мамо, мовила бетан. Тепер ви самі розумієте, чому я хочу, аби малий не показувався. Він своїми глузами проганяє кожного, хто приходить до мене. Він більше так не зробить, невпевнено заперечила мама. Вона не любила, коли її діти лаялися. Ні, зробить, наполягала Бетан. Пам'ятаєте, як він повівся з класом, втупився в нього, а тоді каже Ні, Бетан, такі вуха тобі не пасують. Зрозуміло, чому клас більше ні разу не приходив. Спокійно, тільки спокійно, сказав малий, точнісінько, так як Карлсон. Я сидітиму в себе в кімнаті, і то без ніякої платні. Я не беру грошей за те, що хтось не хоче мене бачити. Чудово, втішилася Бетан. Тільки заприсягнися, заприсягнися, що я не побачу тебе тут цілий вечір. Присягаюся, сказав малий, і знай, що мені всі твої пеле не такі потрібні, як ти думаєш. Я й сам заплатив би 25 ере, щоб їх не бачити. За якийсь час малий справді сидів уже у своїй кімнаті і без ніякої платні. Мама з татом пішли в кіно, бо се побіг на стадіон, а з вітальні, коли малий відчиняв двері, чути було притишену розмову. Там бетан воркувала зі своїм пеле. Малий кілька разів відчиняв двері, хотів почути, про що вони гомонять, проте нічого не виходило. Тоді він став біля вікна і почав дивитися, як смеркає. Він визирнув униз на вулицю, чи немає там часом крістера й гуніли, але там лише кілька великих хлопців завели бійку. Малому було цікаво стежити за бійкою. Та, на жаль, хлопці швидко скінчили, і знов стало дуже нудно. І враз він почув найприємніший у світі звук гудіння моторчика, а ще за мить у вікні з'явився Карлсон. Гей гоп, малий, невинно озвався він. Гей гоп, Карлсоне, відповів малий. Звідки ти взявся? І як то, звідки? Що ти маєш на гадці?» – спитав Карлсон. Ну, ти ж зник, мовив малий, і саме тоді, як мав познайомитися з моїми мамою й татом. Чого ти втік? Карлсон розсердився. Він узявся в боки і вигукнув Ні, ви чули таке? Хіба я не мав права поглянути, що робиться в мене вдома? Господар не повинен забувати про свою хату. А як же інакше? Хіба я винен, що твої мама й тату прийшли знайомитися зі мною саме тоді, коли мені треба було йти додому? Карлсон оглянувся по кімнаті. До речі, про хату, сказав він. А де моя вежа? Хто знищив мою чудову вежу? І де моя тюфтелька? Малий збентежився. Я не сподівався, що ти повернешся, боязко сказав він. Все зрозуміло, мовив Карлсон. Найкращий у світі будівельник споруджує вежу. І що ж виходить? Може, хтось ставить біля неї огорожу? Може, хтось слідкує, щоб вона стояла вічно? Зовсім ні, навпаки. Ламає, нищить її, та ще й з'їдає чужу тюфтельку». Карлсон відійшов, сів на ослінчик і насупився. О, це дурниці, не варто згадувати, сказав малий і махнув рукою точнісінько, так, як махав Карлсон. Не треба через це хвилюватися. Добре тобі казати, сердито мовив Карлсон. Так можна знищити все і потім заявити, що це дурниці, і не варто через них хвилюватися. А як мені будівельникові, що спродив вежу оцими нещасними маленькими ручками? І він тицьнув свої пухкенькі ручки просто підніс малому. Потім знову сів на ослінчик і ще дужче насупився. Я не граюся, пробурчав він. Я не граюся, коли наді мною так збиткуються. Малий зовсім занепав духом. Він стояв і не знав, що йому робити. Хвилинку панувала мовчанка. Нарешті Карлсон сказав: Якщо я дістану якийсь невеличкий подарунок, то, може, знову повеселішаю. Це ще не напевне, але, може, я повеселішею, коли матиму якийсь подарунок. Малий кинувся до столу й квапливо почав порпатися в шухляді, де він тримав найдорожчі свої скарби поштові марки, морські камінці, кольорові олівці та олов'яні солдатики. Там же лежала і його найбільша гордість маленький кишеньковий ліхтарик. Може, тобі подарувати оце? сказав малий і простяг ліхтарика, щоб Карлсон побачив його. Карлсон миттю схопив ліхтарика. Якраз щось таке мені й треба, щоб я знов повеселішав, сказав він. Це, звичайно, не така гарна річ, як моя вежа, але принаймні я спробую трохи повеселішати. То хай він буде твій, сказав малий. А він світить? недовірливо спитав Карлсон і натиснув на кнопку. Ліхтарик загорівся, і очі в Карлсона теж засяяли. Ні, ти тільки уяви собі, коли темними, осінніми вечорами я йтиму по даху до своєї хатки, то зможу присвічувати ліхтариком. Не буду більше блукати навпомацьки між демарями», сказав він і погладив ліхтарика рукою. Малий дуже зрадів, коли почув Карлсонові слова. Він тільки хотів одного прогулятися колись із Карлсоном по даху і побачити, як він світитиме ліхтариком у темряві. Гей гоп, малий, тепер я знову веселий, мовив Карлсон. Клич сюди своїх маму й тата, будемо знайомитися. Вони пішли в кіно, сказав малий. Пішли в кіно? Тоді як мали нагоду зустрітися зі мною? здивувався Карлсон. Пішли. Вдома лише бетан і її нова симпатія. Вони у вітальні, але мені туди не можна заходити. Що я чую. вигукнув Карлсон. Тобі не можна ходити куди ти хочеш? Ну, таке годі стерпіти. Ходімо. Але ж я заприсягнувся, почав був малий. А я заприсягнувся, перебив його Карлсон, що коли побачу якусь несправедливість, то миттю кинуся на неї, мов яструб. Він підійшов до малого і поплескав його по плечу. А в чому, власне, ти заприсягнувся? Заприсягнувся, що мене не побачать у вітальні цілий вечір. Ну, то тебе й не побачать, сказав Карлсон. Але тобі, мабуть, хочеться подивитись на нову симпатію бетан. Щиро кажучи, дуже хочеться, гаряче признався малий. Раніше вона мала товариша, в якого були страшенно клепаті вуха. Я б дуже хотів поглянути які вуха в цього. Знаєш, я теж залюбки поглянув би, сказав Карлсон. Стривай, я щось вигадаю. Найкращий у світі вигадник це Карлсон, що живе на даху. Він оглянувся по кімнаті. О, знайшов! Мовив він і кивнув головою на ковдру. Це саме те, що нам треба. Я ж був певен, що вигадаю щось. Малий спитав, що ж ти вигадав? Ти заприсягнувся, що тебе цілий вечір не побачать у вітальні, так? Але якщо ти йтимеш під ковдрою, то тебе не буде видно. Це так, але, почав малий. Ніяких але, рішуче перебив його Карлсон. Якщо ти йтимеш під ковдрою, то побачить ковдру, а не тебе. І якщо я йтиму під ковдрою, мене теж не буде видно. Сердешна бетан не побачить мене, який жаль, але так їй треба, хай не буде дурна. Він стягнув з ліжка ковдру і накинув її собі на голову. Ану, до мене, швидко, покликав він малого. Лізь у мій намет. Малий шугнув під ковдру до Карлсона, і вони обидва радісно засміялись. Адже бетан не казала, що вона не хоче бачити в кімнаті намету. Бо ж кожному цікаво глянути на намет, та ще й коли в ньому світиться, і Карлсон увімкнув ліхтарика. Малий не був певний, що бетан дуже зрадіє наметові, одначе самому йому він сподобався. Стояти разом з Карлсоном під ковдрою і світити ліхтариком було так таємниче й цікаво. Малий гадав, що вони могли б краще сидіти в його кімнаті, гратися в намет і дати бетан спокій. Та Карлсон був невблаганний. Я не стерплю несправедливості, заявив він, і хоч би що зайду до вітальні. І ось намет почав рухатись до дверей. Малому залишилось тільки йти слідом за Карлсоном. З під ковтри показалась маленька плука ручка натиснула на клямку і дуже тихо та обережно відчинила двері. Намет опинився в передпокої, розділеному з вітальною лише важкою завісою. Спокійно, тільки спокійно, пошепки сказав Карлсон. Намет тихенько посунувся по підлозі і зупинився перед завісою. Тепер голоси долинали трохи виразніше, та однаково не можна було вчути слів. Лампа у вітальні не горіла певне, бетане пале досить було світла, що доходило до кімнати з вулиці. Це ще краще, прошепотів Карлсон. Світло ліхтарика здаватиметься яснішим. А поки що він вимкнув ліхтарика. Нехай ми з'явимося до вітальні, як радісна, бажана несподіванка. І Карлсон захихотів під ковдрою. Тихо-тихесенько рухався намет по кімнаті. Бетан і пеле сиділи на канапі під протилежною стінкою. Намет дуже обережно наближався до них. Я тебе люблю, Бетан, почув малий хриплий хлоп'ячий голос. О, який цей Пеле дурний! Справді? спитала Бетан і знов запала тиша. Неначе темна купа, рухався намет підлогою, повільно й неухильно наближаючись до канапи. Ось уже до неї залишилося кілька кроків, проте Бетан і Пале нічого не чули і не бачили. А ти любиш мене, Бетан? соромливо спитав Пеле. Відповіді він не дістав, бо саме тієї миті світло ліхтарика розітнуло морок кімнати, і попало хлопцеві просто в обличчя. Він підскочив, бетан заверещала, і враз почувся регіт і тупіт ніг, що хутко віддалявся до передпокою. Засліплені яскравим світлом ліхтарика, бетан і палей нічого не бачили. Зате чули регіт, дикий регіт, веселий регіт, що долинав з того боку завіси. Це мій негідний братик, мовила бетан, усі йому зараз покажу. Малий аж заходився сміхом. Ну, звичайно, вона любить тебе, вигукнув він. Чому ж ні? Бетан любить усіх своїх знайомих, а як же? Потім щось грюкнуло, і знов почувся регіт. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів Карлсон, коли щодух, утікаючи до дверей, вони спіткнулися і попадали. Малий і намагався бути спокійним, хоч Регіт аж душив його, хоч Карлсон упав просто на нього, і він не міг розрізнити, де його ноги, а де Карлсонові, і хоч він знав, що бетан ось-ось може наздогнати їх. Дуже налякані вони чимдуж полізли рачки і саме вчасно вскочили до кімнати малого, тому що бетан уже мало не хапала їх. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів Карлсон під ковдрою. Він дріботів по підлозі своїми ніжками, наче паличками. «Найкращий у світі бігун – це Карлсон, що живе на даху, додав він, ледве зводячи дух. Малий теж умів добре бігати і тепер мусив налягати на ноги. Вони ледве встигли вскочити до кімнати. Карлсон мерщій крутнув ключа і тільки задоволено засміявся, як би почала грюкати в двері. Чекай, малий, я ще до тебе доберуся, сердито крикнула вона. У кожному разі я не показувався у вітальні, відповів малий і знову залунав регіт. Якби бетан не була така сердита, то почула б, що реготало двоє. Далі буде. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і слухайте продовження історії про Карлсона, що живе на даху. До зустрічі!